Овочевий батл у Кропивницькому на агропромисловій виставці «Агроекспо» відбулися змагання гарбузів важковаговиків. За корону господаря, який виростив найбільшого гарбуза, зійшлися 8 фермерів. Чия городина виявилася найважчою та чи зумів хтось з учасників побити рекорд конкурсу, розкажуть наші кореспонденти. Оце мій жовтобокий красень, який цей рік виростив на городі. Денис – фермер із Київщини. У його родині, каже, гарбузи вирощують ще з діда-прадіда. Батько на конкурсі тріумфував уже двічі. От і сам вирішив не пасти задніх і побився об заклад, що перевершить досягнення тата. Гарбуза посадив на городі у квітні, вдобрював та регулярно поливав. А щоб достиг швидше, навіть поселив жовтобокого в комфортабельні апартаменти. Так, ми йому зробили спеціально, як так сказати, дашок, спеціальну квартиру на відкритому повітрі. Там була і криша, і кожен день ходили до нього в гості, говорили ми хороші слова. Під гарбузом ваги показали майже 78 кілограмів. Однак конкуренцію овоч усе одно програв. Гарбузище варить 80 кілограмів. Виростив цього гіганта пан Олександр, а заодно перевершив рекорд конкурсу, який тримався 2 роки. Попередній гарбузовий супертяж важив 76 кіло. Фермер певен, весь секрет у родючому чорноземі. Що, вирощували ми на звичайній землі, на нашій українській, в Знаменки Кіровоградської області. Підживлювали, в принципі, водою однією, поливали добре, сонце багато їм, ну і все, і турбота за гарбузом. От і виріс на такий. За перемогу в конкурсі організатори подарували фермеру плазмового телевізора. А найважчого гарбуза, за традицією, розрубали на дрібні шматочки. А що будете робити з цим насінням, скажіть, будь ласка? Я вирощу його обов'язково. І наступним роком візьму участь у ярмарці. Насамкінець всі гостей почастували гарбузовою начинкою. Публіка віддячила учасникам бурхливими оплесками. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».